Пожежу у соборі Паризької Богоматері локалізували. Його головні реліквії вціліли. Про це заявив представник парафії Андре Фіно. За його словами, усі священні предмети зберігаються у ризниці, до якої вогонь не дістався і їм нічого не загрожувало. Серед них є найбільша святиня собору – терновий вінець Христа. Скульптури 12 апостолів на час реставрації були демонтовані з даху споруди і тому теж не постраждали. Натомість сама церква зазнала дуже серйозних руйнувань. У полум'ї, яке спалахнуло вчора надвечір, згоріли багатовічні дерев'яні конструкції, упали шпилі. 400 пожежників нібито вдалося вберегти від суттєвих пошкоджень обидві дзвіниці. Готичний собор Нотр-Дам-де-Парі є символом Парижу і Франції. Будували його майже 200 років, починаючи із 12 століття. Найбільших руйнувань зазнав під час Французької революції. Прокуратура Парижа за фактом пожежі розпочала розслідування. У ЗМІ поки називають одну з версій – необережність робітників, які реставрували святиню. Ça tombe à droite, ça c'est bien. Comment j'ai reçu cette information? У мене був страшний шок. Для мене, як кожного парижанина, кожного француза, це страшна ситуація. Щороку 14 мільйонів людей приїжджають зі всього світу лише, щоб подивитися на Нотр-Дам-де-Парі. Собор пережив Першу світову війну, ще раніше Французьку революцію, Другу світову війну, і нічого з ним не сталося. Це справді щось таке, що неможливо відновити. Це дуже сумно.